наступний тиждень буде не менш важливим, як і цей, як і попередній. Він буде такий же напружений і ще більш відповідальний. Російські війська перейдуть до ще більш масштабних дій на сході нашої держави. Вони витратили на удари по Україні вже під 2000 ракет, незлічену кількість авіабомб, артилерійські снаряди, міни, а ми нібито винуваті. Вони катували, вбивали на нашій землі, а ми винуваті. Вони депортували сотні тисяч українців, українок, наших дітей.